У третій тиждень березня Україна все більше чекала на стрімке весняне потепління не тільки погодне, а й економічне. Утім, дочекалася нових карантинних обмежень. З вами Анна Кошман та підсумкові новини на першому діловому, тож далі про найактуальніше. Нього Україна так само, як і весь світ, говорить доволі часто, згадуючи головний антитренд 2020-го, якщо не з острахом, то із сумом, і сподіваючись чергового повторення, тотального локдауну таки не буде. Запевняють у цьому й урядовці, спираючись на адаптивний карантин, що повною мірою покриває всі необхідні обмеження. Але, тим не менш, нині чи не половина регіонів нашої держави так і потрапить під жорсткі обмеження. А відтак, вчергове зміниться не тільки життєвий розклад громадян, а й умови роботи підприємців. Останні вже готуються до збитків і повертаються до страйків. Київ перейшов на суворий карантин. Мер Віталій Кличко не називає це локдауном, але, по суті, столиця повертається до тих самих заборон, які діяли під час так званого карантину вихідного дня. Тільки заборони ці будуть щоденними. Є лише певні коригування. Приміром, перукарні і спортивні зали таки працюватимуть, але обслуговуватимуть клієнтів лише за попереднім записом. А от церкви повинні обмежити доступ вірян. Одна людина на 10 квадратних метрів. Хочу нагадати, що столиця звернулася до Кабінету міністрів розширити перелік обмежень, що діють в помаранчевій зоні. Оскільки з 17 лютого цього року це в компетенції уряду. Та, на жаль, нас не почули. Кабмін умив руки і залишив місцеву владу сам на сам з розв'язанням ситуації. І оскільки прем'єр вчора заявив, що влада на місцях, мовляв, не заважають владі ухвалювати певне рішення, ми розцінюємо це як право оперативно реагувати на ситуацію. Київ специфічно підійшов до теми зайнятості дітей. Якщо школярі переходять на дистанційний режим, то дитячі садочки працюватимуть в звичайному режимі. А от в Харкові учні взагалі йдуть на відпочинок. Сьогодні у нас четвер, завтра у нас п'ятниця. Діти учаться в стандартному режимі. З наступної тижня вони уходять на канікули. Там я вважаю, що це правильно. Чому? Тому що сьогодні не можна просто так взяти і сказати, вечером провести комісію, а утром сказати, діти не йдуть в школу. А що робити родителям? А що робити дітям? Як переходити на це дистанційно? Должно пройти час. У Львові ж розподіл, кому вчитися, а кому байдикувати, зробили за віковим принципом. Старші класи на дистанційку, молодші – на канікули. Суворий карантин у місті, на відміну від інших куточків України, має окреслений період – 10 днів. Ринки вирішили не зачиняти, але посилять контроль за дотриманням додаткових санітарних правил. Має бути дисципліна. Має бути один вхід, окремий вихід, масковий режим, дистанція, ніякої торгівлі не має бути біля ринку. Якщо ми будемо бачити порушення, автоматично комісія збирає і закриває той чи інший ринок. А от на Франківщині, попри те, що регіон в червоній зоні, замислилися над послабленням обмежень. Місцева влада констатує, намітилася тенденція до зменшення кількості хворих. Насправді можна пом'якшити. В першу чергу мене турбує декілька питань. Це робота підприємців наших, дрібного бізнесу. Тобто я вважаю, що з певними дотриманнями умов потрібно давати працювати, бо в січні вони були закриті на локдаун всеукраїнський, зараз вони закриті. Ну, я думаю, що це дуже велике навантаження на підприємців, хоч перша група є звільнена від податків, але все рівно немає такого запасу, як це було рік тому
в нашого малого і середнього бізнесу. Крім того, я вважаю, що дитячі садочки могли би працювати, ну, хоча б в режимі декількох закладів, які би приймали чергових дітей. Ну, в першу чергу, для тих, хто працює, та для критичної інфраструктури, для тих же самих лікарів. На Рівненщині ж малі підприємці мітингують, так би мовити, на випередження. Під стіни облдержадміністрації вони прийшли, тільки-но зачувши звістку про те, що чиновники можуть посилити карантинні вимоги. Люди кажуть, що чергового простою вони вже не витримають, оскільки якщо рік тому доводилося зважувати на так звану фінансову подушку безпеки, то нині почасти на боргові зобов'язання. Нам навіть не буде за що лікуватися. Якщо тим більше, що лікування не дешеве йде. Це наш в будь-якому випадку, да. Ми працюємо, це наш хліб. Нас більше доходів ніяких немає. Нас виходить, що це наша робота. Анонсували. Нас лишають просто, але ми не будемо мати чим платити. Не комунальні послуги, не податки, нічого. Аналогічні мітинги відбулися і в інших куточках України – на Полтавщині, Львівщині, у Дніпрі. Дрібні підприємці, навчені попередніми локдаунами, висловлюються проти подвійних стандартів. Ми боремося за своє существування, і ми просимо не вводити іменно ізбирательний локдаун, коли великий бізнес працює, а маленький закривається. Але що більше заборон, то більше й порушень. Поліція по всій країні складає адмінпротоколи тисячами. І навіть почала простежуватися тенденція. Чим суворіший карантин, тим частіше його й ігнорують. Попри заборону працювали кафе, ресторани, деякі магазини. Активізувалися патрульні і на автошляхах. На деяких міжміських сполученнях перевіряють усе – від того, чи на всіх пасажирах маска, до заповнюваності салону. Головне управління майор поліції Мартинюк. Здійснюємо перевірку дотримання карантинних заходів. У Києві вирішили контролювати пасажиропотік і в метро, чого раніше не робили. Збираються закривати входи, якщо натовп буде завеликим. Знаючи, який трафік у підземців годину пік, важко уявити, куди потягнеться людський ланцюг. І навряд в цій вервечці хоч хтось дотримуватиметься 1,5-метрової дистанції. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов, зважаючи на те, як пораються місцеві влади, каже, достатньо. Третього всеукраїнського локдауну не буде. Але подібних заяв десь в Європі високопосадовці не роблять. Переживши кілька сплесків захворюваності, навіть прогнозувати, а не те, щоб запевняти, справа невдячна. Тим не менш, сам бізнес навчився підлаштовуватися під реалії сьогодення. Рік тому прогнозувалося, закриється щонайменше половина ФОПів. Та за підсумками 2020-го згорнули діяльність лише 16%, 10 з яких розташовувалися у столиці, де конкуренція найвища. Але водночас активно реєструвалися і нові юридичні особи. Загалом 54 тисячі за рік. Найпопулярніші сектори – оптова торгівля, комплексне обслуговування об'єктів, простіше кажучи, ЖЕКи, а також вантажоперевезення, логістика та будівництво. До відкриття ринку землі Україна готувалася багато років, змінюючи президентів та склади Кабінету міністрів. Незмінним залишалося тільки одне – розподіл бажаних гектарів. Що десятками років не мав приставки «офіційний», утім успішно працював у тіні. Тепер же мова про прозорість, а відтак і нові правила, що декому не до вподоби. Особливо враховуючи, що принаймні один із законопроєктів регулює передачу землі у громади, а інший – проведення електронних аукціонів. І, відповідно, має забезпечити прозорість торгів. Гарантуємо
Гарячі дискусії навколо земельного питання не вщухали протягом чи не всього тижня. Народні обранці активно сперечалися за доцільність впровадження земельної реформи. Утім, прогресу чи бодай якоїсь конкретики так і не досягли. І за три дні встигли розглянути близько чверті поправок з більше 3700 зареєстрованих. Тож, з такими темпами, прогнозують депутати, можуть працювати над законопроектами, що регулюватимуть ринок землі до літа. А можливо і більше, особливо враховуючи чергові карантинні канікули. Вони триватимуть до 13 квітня. Тим часом у Кабміні навіть не виключають проведення нічних засідань з цього питання. Адже, як відомо, перемовини голів фракцій щодо прискорення процесу правок завершилися нічим. У пропрезидентській фракції переконують, деякі політичні сили навмисто подають чимало поправок. Тим самим блокують розгляд законопроекту, який стосується передачі 10 мільйонів земель громадам. Вони називають поправки супротивників спамом і не виключають, що розгляд фінальних законопроєктів може затягнутися до липня, часу, коли і має відкритися ринок землі. Опозиційні сили, наплодивши купу правок, щоразу беруть слово для їхнього коментування. Робиться це виключно, щоб використовувати трибуну. Вони не аргументують доцільність або доречність запропонованих змін, тому що, по суті, вони відсутні. Неозброєним оком видно, що це все – звичайні маніпуляції та виступи заради виступів, спрямовані на те, щоб дискредитувати дуже потрібну для України реформу. Самі ж представники опозиції налаштовані рішуче і наполягають, аби земельні законопроекти не приймали. Кажуть, вони містять чимало ризиків і держава в такому разі втратить контроль над найціннішим ресурсом, який активно почнуть скуповувати іноземці. Та й взагалі ринок землі поставить крапку в українському фермерстві. Цим законопроектом українські фермери не лише позбавляються можливості на конкурентних засадах стати власниками української сільськогосподарської землі, але ще й руйнується система державного контролю за дотриманням екологічного і земельного законодавства. Фактично притягаються норми, які дозволять юридичним особам іноземцям, не фізичним, а про це на цього, на речі, ніхто особливо не побоюється, а от саме юридичним особам володіти українською землею, заради чого все і затівало. Саме тому і в цьому і є основна причина нашого несприйняття даних змін, тому що під прикриттям нібито передачі земель громадам істотно спрощується доступ іноземних власників, іноземних холдингів транснаціональних до володіння українською землею. Як відомо, на порядку денному парламенту опинилися одразу два законопроекти. Один з них регулює передачу землі у громади, а також знімає штучні обмеження госдіяльності з метою спростити доступ до земельних ресурсів. Тож, якщо документ ухвалять, з 1 липня українці зможуть набувати право власності на земельні ділянки сільгосппризначення площею до 100 гектарів. А з 1 січня 2024 року таку можливість отримають і юридичні особи. Вони зможуть купувати до 10 тисяч гектарів. Щоправда, аналітики великих сподівань на запровадження ринку землі не покладають. Кажуть, в нинішніх умовах теоретично ринок можуть запровадити, однак існує чимало недоліків. Як, наприклад, пункт про переважне право на придбання земельної ділянки, що не містить конкретики. Але він передбачає, що це право може передаватися іншій особі. В даному випадку, якщо переважне право буде передаватися без згоди з власником іншій особі, фактично власник буде обмежуватися у своїх правах. Тому що фактично там орендар домовиться з іншим орендарем про переуступку переважного права, вони підпишуть договір, очевидно, що це буде не безкоштовно. І потім фактично людина, власник, буде поставлений перед фактом, що якщо ти не хочеш продавати землю, то ти можеш продавати тільки цій людині, яка має першочергове право. Насправді це є обмеження, це є порушення. Другий законопроект регулюватиме проведення електронних аукціонів з продажу землі, а саме забезпечуватиме прозорість торгів. Та і тут, кажуть аналітики, є чимало недопрацювань та відсутня конкретика. А ще документ створює нерівні умови конкуренції, бо вигравати торги зможуть великі корпорації і холдинги, а дрібне і середнє фермерство залишиться позаду. Запровадження таких аукціонів в чистому монетарному, скажімо так, сенсі, хто дав більше грошей, той і виграв, воно, звичайно, що поза конкуренцію ставить наших дрібних, середніх товаровиробників. Воно ставить поза конкуренцію молодих людей, які би хотіли займатися фермерством. Тобто ми, Інститут аграрної економіки, давно пропонував, що мало би бути такі свого роду квазі-аукціони. Тобто, щоб все-таки надавалися переваги
для купівлі земельних ділянок тим, хто безпосередньо їх має обробляти. Тобто тим, хто безпосередньо живе в тій місцевості. Тож, загалом, кажуть, нинішнім законопроектом не здивовані. Попередня влада ніколи не була готова до запровадження реформ, а ризики втратити найцінніший ресурс – сільськогосподарські землі – існували і в початкових документах. Жодна із попередніх влад просто не готова була взяти на себе відповідальність за такий важливий крок, оскільки дійсно запустити сам ринок без якихось чітких правил, які би дали можливість зберегти наше національне багатство, це було би, ну, знаєте, така як політичне самогубство для будь-якої влади. Тому мало хто наважувався на це. Тому дійсно перешкоди були як в політичному плані, так і в відсутності такої правильної і структурованої законодавчої бази для того, щоб цей ринок працював повноцінно. Утім, деякі фахівці переконані, запровадження ринку землі – єдиний шлях зберегти найцінніший ресурс, який належить українцям. Адже землі будуть передані територіальним громадам, а всі противники, кажуть, блокуючи законопроекти, намагаються просто заробити собі імідж. Це, мені кажеться, більше піар-кампанія, чим здоровий глузд. Немає ніяких у цих законопроєктах, немає ніяких підстав для того, щоб земля скуповувалася іноземцям. Я підтримую законопроєкт 2194, тому що він дає змогу територіальним громадам розпоряджатися землями в межах і за межами населення. То їх потрібно приймати, оскільки вони, ну, не тільки символізуватимуть завершення земельної реформи, але створять сприятний, ну, такий, що сприяє врахуванню і суспільних, і приватних інтересів. Ми завершимо здійснення реформи децентралізації у сфері земельних відносин. Мораторій на продаж землі в Україні запровадили ще на початку нульових. Тож протягом більш ніж 20 років землю не продавали, принаймні офіційно, хоча ринок постійно функціонував в тіні. Тож чи запрацює він прозоро цього року, покаже лише час. Загалом цього тижня найбільш обговорюваними були теми фінансів та банківського сектору, що також не оминовий карантинний тренд. А от експерти навіть оприлюднили чергове дослідження, що знов-таки стосувалося роботи бізнесу під час локдаунів сезону ще 2020. Далі найцікавіші події у «Фактах Україна». Початок тижня був присвячений низці цікавих досліджень, що стосуються роботи вітчизняного бізнесу під час карантинних обмежень. Так, експерти кажуть, локдауни 2020 року не тільки суттєво вплинули на роботу дрібного бізнесу, а й змінили фах низки підприємців. Зокрема, лідерами зростання кількості ФОПів стали кур'єрські послуги, IT-сфера та хатні роботи. При цьому найчастіше фізичні особи-підприємці реєструвалися як працівники саме IT-сфери. Тож у 2020 році було відкрито 36,5 тисяч ФОПів. Кур'єрські послуги додали 2800 ФОПів, а от загалом їхня кількість зросла на 353%. Домашньої прислуги побільшало на 263 ФОПа, але були у тому ж 2020-му і ті, хто був змушений закритися. Так, підприємці, які займаються оптовою торгівлею, закрили 5668 бізнесів. Припинили діяльність 2689 ФОПів у сфері радіо та телебачення і 2282 у сфері в авіації. Це по 13% підприємців. За даними аналітиків, незважаючи на те, що під час першого жорсткого локдауну кафе і ресторани втратили до 80% своїх прибутків, нині вони майже повернулися до показників початку минулого року. Тож за рік тільки 1% підприємців у цій сфері припинив своє існування. А от Американська торговельна палата тим часом назвала головну перешкоду для ведення бізнесу у нашій державі. І це відсутність верховенства права. Ще однією перешкодою члени палати назвали корупцію. І третьою – брак рішучої програми реформ. Тож наголошують, уряду необхідно провести реальну та ефективну судову реформу, забезпечити верховенство права і справедливе правосуддя. А от інше питання – захистити населення від ковіду. Це, у свою чергу, відновить економічне зростання. І також українському Кабміну, окрім подолання корупції, радять працювати над питанням податкової політики, співпраці з МВФ і захистом права власності.
Вівторок став днем фінансів. Утім, прогнози щодо майбутнього курсу гривні виявилися не надто оптимістичними. Так, за даними аналітиків Standard & Poor's, на кінець 2024 року долар коштуватиме 31 гривню. А от вже до кінця 2021-го національна валюта подешевшає до 29 гривень 50 копійок за 1 долар. Наступного року її вартість становитиме 30 гривень за долар, а у 2023-му гривня подешевшає у відношенні до американської валюти ще на 50 копійок, після чого до кінця 2024-го дійде до позначки у 31 гривню за 1 американський долар. Не обійшлося у банківській сфері і без гучних скандалів. У центрі уваги знову ситуація з Приватбанком. Тут з'явився новий епізод розслідування, пов'язаний з тим періодом у діяльності фінустанови, коли Нацбанк вже наближався до визнання її неплатоспроможною, утім ще не ухвалював рішення щодо її націоналізації. Йдеться про дуже короткий кількаденний період, коли топ-посадовці Привату, зрозумівши, що втрачають контроль над коштами, вирішили списати грошові зобов'язання іноземних товариств перед банком за рахунок грошей самого банку. При цьому тіньових схем, як кажуть, було кілька. Навіть говорять про те, що і самих приватбанків було два – офіційний і тіньовий. Останній управляв корпоративним кредитним портфелем пов'язаних осіб. І це сотні угод та мільярди доларів. Нові ж позики зазвичай використовувалися для циклічного перекредитування. А от за день до націоналізації тодішнє керівництво Привату задіяло споріднені фірми для відвертого виведення капіталу. Не проминялися транзакції навіть і у вихідні, вже після того, як Нацбанк оголосив Приватбанк неплатоспроможним. У середу важливою була тема транспорту, як автомобільного, так і залізничного. Так, для водіїв запровадили нові штрафи за порушення правил дорожнього руху. Тож віднині за управління авто на підпитку порушник сплачуватиме 17 тисяч гривень із позбавленням прав на рік. Якщо протягом року він сяде нетверезим за кермо ще раз, штраф зросте удвічі – до 34 тисяч гривень. А от за третій випадок порушник сплатить 51 тисячу. У той же час посвідчення водія у нього конфіскують разом з автомобілем терміном на 10 років. Також збільшився і штраф за втечу з місця ДТП до 3400 гривень. Якщо ж винуватець інциденту був нетверезим або під впливом наркотиків, він сплатить 34 тисячі або отримає адміністративний арешт на 15 діб і, відповідно, не матиме права сідати за кермо протягом 3 років. А от «Укрзалізниця» залишилася без керівника. Наглядова рада одноголосно проголосувала за відсторонення з посади головного залізничника країни Володимира Жмака. Основна ж причина звільнення – різне бачення розподілу «Укрзалізниці», бо наглядовій раді не подобається, як Жмак реструктуризовує держкомпанію, а та, поміж іншим, постійно фігурує у корупційних скандалах. Ще наглядова рада підозрює Жмака у тому, що він діяв в інтересах деяких відомих олігархів. Тож тепер тимчасово виконувати обов'язки голови правління буде Іван Юрик, діючий член правління «Укрзалізниці». Раніше він вже виконував обов'язки голови компанії. Тим часом сам Володимир Жмак не згодний з таким рішенням і додає, нічого не віщувало раптового звільнення. Він навіть збирався брати участь у засіданнях наглядової ради. У четвер на перше місце повернувся енергетичний тренд. І у новинних стрічках з'явилися дані. Шахту «Надія» у Львівській області закриють 30 червня 2022 року. Відповідний указ про підготовку до ліквідації копальні підписав виконуючий обов'язки міністра енергетики Юрій Вітренко. За документом, зупинка доробки підготовлених запасів вугілля повинна бути виконана до кінця лютого наступного року. І при цьому шахтарям повинні погасити усі борги заробітної платні. У той же час на працівників, які не задіяні у підготовці шахти до ліквідації, чекає скорочення. Як відомо, у вересні минулого року Міненерго передало до СБУ та Генпрокуратури матеріали фінансового аудиту шахти «Надія» про порушення у роботі і завдані збитки. А от «АрселорМіттал Кривий Ріг» отримує з державного бюджету більше коштів, ніж сплачує у вигляді податків. Про це заявив голова Служби безпеки України Іван Баканов, пояснюючи, чим зумовлене кримінальне провадження, порушене проти топ-менеджерів підприємства. Обшуки на комбінаті пройшли минулого місяця. За даними силовиків, «АрселорМіттал» навмисно занизив зобов'язання з рентної плати за користування надрами. Відповідно, недонадходження бюджету сягнули 2 мільярдів гривень.
І під завершення дня усі знову повернулися до питань фінансових, адже мова йшла про гучно анонсовану програму дешевої іпотеки під 7%, що виявилася не надто популярною. Тож на сьогодні видали тільки 12 кредитів на загальну суму 9 400 000 гривень і ще 57 заявок. На суму 55 мільйонів знаходяться на розгляді банків. У Мінфіні ж кажуть, банки, які беруть участь у програмі, працюють над повноцінним запуском проекту, модифікують власні процедури і розробляють інформаційні матеріали для потенційних клієнтів. І саме банки несуть ризики з повернення коштів. Тож банк вирішує самостійно надавати кредит або ні. Зауважимо, програма передбачає іпотеку під 7% річних на суму до 2,5 мільйонів гривень і охоплює первинний та вторинний ринки житла. У той же час на початку тижня ЗМІ навели інформацію. Частина банків, які долучилися до програми, висувають до клієнтів власні вимоги – від наявності додаткової нерухомості у позичальника до вікового цензу. І також вимагають довідку про доходи, причому офіційний заробіток позичальника має вимірюватися щонайменше 23 тисячами гривень. І зрештою 7%. У багатьох банках геть не 7, а всі 15 та навіть більше. До того ж, низка банків готові працювати тільки із вторинним ринком. А от у п'ятницю депутати зробили крок до спокою позичальників і ухвалили у другому читанні закон, що регулює діяльність колекторів. За цим документом в Україні буде створено публічний реєстр колекторських компаній, у якому повинні зареєструватися усі колекторські фірми, а от головним контролюючим органом стане Національний банк. І також регулятор розглядатиме звернення від населення, що серед іншого банки та фінустанови також повинні повідомляти про залучення колекторів у випадку невиплати кредиту. Окрім того, кредитор має публікувати інформацію про колекторську компанію, з якою співпрацює, на своєму сайті. Багато говорили про фінанси за межами нашої держави, переважно у розрізі активів та долі низки іноземних валют, якщо у випадку з американською мова лише про чергове здорожчання. То у випадку з Венесуелою можна говорити лише про чергову гіперінфляцію. Далі пропонуємо вашій увазі міжнародний тиждень у фактах «Світ». Проголомшливих новин з Індії почався цей тиждень у світовій економіці. Тамтешня влада може повністю заборонити криптовалюти. Законопроект передбачає кримінальну відповідальність за володіння, випуск, видобуток, торгівлю та передачу будь-яких криптоактивів. Каратимуть тюремним ув'язненням до 10 років позбавлення волі. При цьому автори норму закону закликають Нью-Делі заборонити приватні віртуальні грошові одиниці. Натомість пропонують створити офіційну цифрову валюту для цієї країни. Тож, якщо парламентарі дадуть зелене світло законопроекту, утримачів криптовалют буде півроку, аби позбутися цифрових активів. А те, що закон набуде чинності, експерти не сумніваються, адже прем'єр-міністр Нарендра Моді має більшість у парламенті. У такому випадку Індія стане першою великою економікою, що зробить криптовалюти незаконними. Але попри урядовий наступ, обсяг транзакцій з електронними грошима в Індії тільки зростає. Так, за неофіційними даними, 8 мільйонів інвесторів тримають активів на майже 1,5 мільярда доларів. А от у вівторок стало відомо про утиски великого бізнесу у Китаї. Влада цієї країни вимагає від Алібаба позбутися медіа-активів, оскільки вважає концентрувати ЗМІ та інтернет-сервіси в одних руках дуже небезпечно. І наполягає Джек Ма, власник Алібаба, у стислі терміни повинен розробити план скорочення власних медіа-активів. За роки свого існування холдинг інвестував у ЗМІ та зібрав значний портфель активів – від впливових газет до соціальних мереж. З-поміж них, зокрема, 30% акцій сервісу Веб, китайського аналога Твіттер, 37% одного з найвпливовіших новинних агентств Китаю і головна англомовна газета Гонконгу South China Morning Post, а також акції телеканалів та операторів зовнішньої реклами. У Пекіні переконані, Джек Ма використовує медійний вплив, аби видозмінювати політику держави, коли та рухається у небажаному для Алібаба векторі.
У середу світові ЗМІ поповнилися повідомленням зі Сполучених Штатів Америки, що готується запроваджувати нові санкції проти Росії за втручання у президентські вибори. Щоправда, у чому саме полягатимуть такі обмеження, поки що невідомо. Наголосили тільки, що тиск посилять на Росію, Іран та Китай. А от раніше американська розвідка повідомила, Москва втручалася у передвиборчу кампанію у 2020 році. Метою ж було зіпсувати репутацію Джо Байдена і зіграти на руку Дональду Трампу. Окрім того, йдеться у звіті ЦРУ, російські спецслужби прагнули підірвати довіру пересічних американців до виборчого процесу і посіяти розбрат у суспільстві. Разом із тим, додають, кібератак цього разу не здійснювали. А от Венесуела запроваджує в обіг нові гроші. Номінал щойно надрукованих купюр – 200 тисяч, 500 тисяч та 1 мільйон болівар. І це еквівалентно 52 американським центам. А от економісти переконані, нові купюри, як і всі їхні попередники, дуже швидко втратять купівельну спроможність. Адже в країні вирує стрімка гіперінфляція. 3 роки тому президент цієї країни Ніколас Мадуро оголосив нову монетарну політику. А ще заявив, Венесуела кине виклик економічній війні, що проти неї розв'язали Сполучені Штати Америки. Вашингтон, на думку Мадуро, винен в усіх фінансових проблемах Каракасу. Тоді ж, аби пом'якшити ефект гіперінфляції, Центробанк прибрав із банкнот по 5 нулів. Саме так свого часу чинив і попередній президент Уго Чавес. За оцінками економістів, якщо не брати до уваги деномінацію трирічної давнини, нинішня банкнота у мільйон болівар дорівнювала б майже 100 мільярдам. У Болгарії викрили підпільний цех із виготовлення фальшивих грошей. Разом з американськими колегами спецоперацію провели в одному зі столичних університетів, під час якої вилучили принтери та інше обладнання для друку грошей, а ще партію фальшивих купюр – 4 мільйони підроблених доларів і 3,5 мільйони контрафактних євро. Назву закладу не називають, але відомо, під варту взяли 2 людей – це чоловік та жінка, і вони є співробітниками університету. За даними слідства, 10% від номінальної вартості підроблених банкнот, що друкувалися в університеті, китайські типографії вони забирали собі. Нині ж поліція пропускає, це тільки одна зі злочинних груп. І у цілому може йтися про глобальну мережу, що займається виготовленням і поширенням фальшивих грошей. Приємною новиною для європейських нафтовиків ознаменувався четвер. Так, італійський суд виправдав компанії «Ені» та «Шелл» у справі про корупцію у Нігерії. Крапку в історії трирічної давнини поставив суд Мілана. З-поміж виправданих і чинний голова «Ені» Клаудіо Дескальці, а також його попередник Паоло Скароні. За звинувачення, що їм висували, обом загрожувало до 8 років ув'язнення. А от перед судом усі фігуранти постали за виплату 1 300 000 000 доларів за право проводити буріння свердловин у Нігерії. Прокурори ж наполягали з цієї суми, що найменше 300 мільйонів отримав уряд цієї країни. Тоді як ще 1 мільярд – це хабарі. Зауважимо, права на буріння у Нігерії «Ені» та «Шелл» придбали ще у 2011-му у районі, що вважається одним з найцінніших нафтових активів у цій країні. А от торік «Ені» виплатила 24,5 мільйони доларів, аби закрити справу про корупцію в Алжирі. Щоправда, свою провину так і не визнала. €10 мільярдів виділить Євросоюз для інновацій у малому бізнесі. Для цього створила окрему структуру – Європейську раду з інновацій, про що повідомила заступник голови Єврокомісії Маргрет Вестагер. Із фонду надаватимуть кошти для підтримки малих та середніх підприємств, що розвивають інноваційні стартапи, а ще матимуть доступ до акціонерного капіталу. Таким чином, додають у Єврокомісії, намагатимуться впроваджувати результати наукових досліджень у бізнес і знаходити технологічні рішення. Щоправда, поки що уставну суму затвердили на найближчі роки, а саме до 2027-го. На цьому поки що все, але ми не прощаємося, і вже наступного тижня нам точно буде про що поговорити. З вами була Анна Кошман та підсумкові новини на Першому діловому, тож далі буде.